Влада США застерігає своїх громадян через спалах кору в Україні. Там попередили людей, які планують мандрівку, що треба обов'язково зробити щеплення від вірусу. Хвороба поступово шириться Україною. Найбільше випадків на Одещині, Львівщині та Київщині. В МОЗі запевняють, про епідемію мова поки що не йде, але щеплення радять зробити. Лише в Києві від початку року зареєстрували 87 випадків захворювання, 66 серед дітей. Керівництво столичних шкіл отримало наказ не допускати до занять невакцинованих дітей без медичної довідки. Решили, что надо срочненько провакцинироваться. Болезнь на самом деле очень опасная. Ты не боишься прививок? Нет. Спалах кору в Києві набирає обертів. Лише за минулі вихідні захворіли ще 20 жителів столиці. Кияни ринули масово робити щеплення, а врал навіть у приватних клініках. По статистике людей, которые поднялись и стали делать вакцинацию, конечно, поток колоссальный. Ну, прямо вот ажиотаж, да? Ажиотаж, потому что все хотят пойти в школу. Черги до кабінету вакцинації зросли через нещодавнє рішення столичної адміністрації не допускати до занять дітей, які не мають щеплень. Як діє заборона, ми перевірили в одній із столичних шкіл. Тут з понад 900 учнів вакцинацію не пройшли лише 67. Утім, як виявилось, не щеплені діти змогли безперешкодно потрапити на заняття. Директор пояснює, чому. Ось тут одним із пунктів, який стосується шкіл, ось сказано. Не допускати до освітнього процесу нещеплених осіб та осіб, що перенесли захворювання на кір, без довідки закладу охорони здоров'я. Але ж у дітей довідки у всіх є, вони ж проходять медогляди. У департаменті освіти КМДА пояснили, що Конституція не дозволяє забороняти дітям відвідувати школу, якщо не оголошено карантин. Дитину не можуть не пускати до школи, тому що Конституція України гарантує навчання. Дитину можуть не пустити на навчання лише у випадку, якщо у неї є яскраво виражені ознаки захворювання. Отже, ультиматуму «роби щеплення або сиди вдома» наразі не існує. Проте багато батьків добровільно вирішили провести вакцинацію від кору своїм дітям. Попри ажіотаж, фахівці закликають не економити час, а проводити щеплення за всіма правилами. Вакцинація не є процесом «укололся і забився». Це дуже серйозна річ, тому що, крім того, що ми маємо допомогти, врач не має навредити. Тому має бути повноцінний осмотр дитини. Дитина обов'язково після прививки півгодини знаходиться під наглядом. А для дітей, батьки яких категорично проти щеплення і водночас побоюються, що дитина може підхопити інфекцію в школі, обіцяють запровадити онлайн-навчання. Ольга Клюєва, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.